за всю нашу незалежність. Одні спирали на попередників, а ті розказували, як молоді не справляться з тими викликами, які є. Тому знову ж кажу, для того, щоб подивитися, чи нормальний гетьман, треба йому дати спочатку булаву. Повністю булаву. Слухайте, ручка від булави. А забирати українці вміють булаву, так? Дивіться, ручка якщо від... не сподобається. Ручка від булави – це не булава.